Жодних касових апаратів та захмарних штрафів. Саме з такими лозунгами зібралися представники профспілки підприємців Тернополя під стінами ОДА. Мітингувальників прийшло чимало, аби таки озвучити свої вимоги. Кажуть, запровадження касових апаратів – це фінансові втрати для підприємців. Адже треба купити програмне забезпечення, наняти бухгалтера, аби вести якісний облік. Обурює їх і те, що ввели штраф від 50 тисяч гривень за відсутність документів про походження продукції. Це величезне навантаження на маленький бізнес, який зараз і так терпить. І друге, це, звичайно, штрафи, які почнуться. Думаю, через пару місяців почнуть перевіряти, а з такою системою, як ми зараз зробили, в кожного можна буде знайти щось. Високі дуже тарифи, тому ми дуже проти виступаємо. А чому ви проти касових апаратів? Ми не проти касових апаратів. Облік, ну, має бути, тільки ми проти завищених тарифів. А ви вже чули про суми штрафів? Там супи космічні, 102 гривні, 102 тисячі гривень вже в Чернівцях нарахували дом підприємця. Тернопільські підприємці кажуть, такі суми для них надто великі, тож потребують від влади повернутися до спрощеної системи оподаткування. Натомість у податковій службі кажуть, перевірки таки робитимуть, але лише для продавців підакцизних товарів, а саме алкоголю, тютюну та пального. Окрім того, якщо купівля касового апарата є затратною для підприємця, можна скористатися мобільним додатком. Є можливість поставити розрахунковий оператор програму, тобто в телефон. Якщо динамік користуватися вайбером, вона елементарно зможе видавати чеки з способом перевірки смс-повідомлення. Зараз штрафні санкції на період дії коронавірусу, є мораторій на перевірки. По-перше, перевіряють тільки тих, хто торгує підакцизною продукцією. Це цигарки, алкоголь і пальне. У податковій кажуть, мати касові апарати повинні лише друга і третя групи підприємців. Тож нововведення не стосується продавців на ринку і сфери обслуговування.